Причиною забруднення води у Дніпрі, яке Держекоінспекція виявила у листопаді, стало затоплення вантажного судна. Про це повідомив начальник Держекоінспекції Південного округу Олег Бігда. За його словами, внаслідок затоплення у воду потрапили нафтопродукти. До нас поступило повідомлення про те, що затонуло судно і з нього витікають нафтопродукти. Спеціалісти інспекції разом з лабораторією виїхали на місце, відібрали проби. По факту перевищення змісту гранично допустимих нафтопродуктів у воді перевищувало у десятки разів. І це стара баржа, вона довгий час стояла біля берега. Мабуть, від часу вона і затонула. За словами Олега Бігдана, Держекоінспекція звернулася до обласної прокуратури. За даним фактом, відкрите провадження. Власник оперативно вжив заходи, були встановлені бони, огородження навколо цього затонулого судна. І за допомогою сорбента «Еконаїд», «Еконадін», який є деструктором нафтопродуктів, ця аварія була локалізована. Далі інспекція звернулася до обласної прокуратури. По даному факту